Всім привіт! На зв'язку Полтавська область, Семенівський район. Та й що, друзі, цікаво, як там Соня наша після дисекації. Сутки пройшли. Їздимо, дивимося кожен день, щоб не прогавити той момент, що тільки-тільки можна і відразу в поле. Дивимося, що зробив дисекант. Одна літра на гектар агрохімічних технологій і грінфортовський XT вроді чи TX 150-го 2 літри. Це норма не мінімальна виходить, а середня. Ахетовський від 0,8 до 1,2. Ну, чим більше л'єш, тим краще, скажімо так. Тим швидший ефект. Але ну, не так, що прямо супер мгновенно. Ну, друзі, дивимось. Заходимо. Перерощі бур'яни, а саме це в нас щириця. Дивіться, який товстий стебловий апарат і вже жовтого кольору. Кукурудза, соя та, що була прямо добряче зелена. Дивіться, круте листя і засиха. До речі, дивіться, яке гілкування там, де одна рослина. Дивіться, що робить дисекант. Бачите, боби-то ще зелені, але рослина швидко загине від таких норм. Бачите, як? Що, не може вона давати врожай? Подивіться, як. Може. Треба працювати над густиною посіву, робити експерименти, і тоді буде результат. А то ми привикли всю жизнь сіяти СЗшками. Потрібно щось міняти. Ну, друзі. Тут взагалі все прекрасно, нічого не тріскається. Ну як, є що лежить соя. Але зовсім небагато, ну прямо зовсім. Ну, ось дивіться, вже от таку вже й можна й молотити. Бачите? Тріскається, друзі, та, що вже надзвичайно пересохла. І це ось зернинка. Нижні, в основному, боби, бачите? Але ми ще ждемо день-два максимум і будемо збирати. Потріскує то там, то там. Чути вже. Трісь, трісь, трісь. Так, це колія трактора. Бачите? Получається технічна в нас колія, тому що ми по одній і тій самій колії їздимо постійно. По великому рахункові день-два. На цей рік це ще зовсім неплохо. Зовсім неплохо. Оце домішка, бачите? Адже ж комбайн у чоловіка як молотив, той, щоб посімат продавав, він же ж перед цим і іншу сою молотив. Це хайпро. Хай просто 100% біле цей білий рубчик і більш крупніше зерно. В нас хайпро розповсюджене. До речі,
Привіт Олександрові Луценкові. Дякую, що не забуваєте. У мене, щоб грандіозного досвіду, прямо там я спеціаліст страшний, в мене немає по сої. Ну, адже теж подивився ваше відео, там написав коментар. І вечором в тіктокі випадає мені відео, де дівчина показує свою сою. Соя Аполло, Семенівський район. Що вона починає тріскатись, і люди вже загнали комбайни і жнивують. Но фішка в тому, що вона почала тріскатись. Всім привіт! На зв'язку Полтавська область, Семенівський район. І ми вже почали жнивувати. Жнива у нас йдуть по сої. І що я вам скажу? Соя у нас вже готова. Лущить, розривається. В полях вона вже лускається. І через те було прийнято дуже швидке рішення, що пора виводити комбайни і починати жнива. По вологості. Волога вже в нормі. Наш сорт вже в нормі, тому жнивуємо. Просто я думаю, що у вас то може не Аполло, а ви її так просто назвали, та й усе. Бо я ж кажу, я справжню Аполло бачив. Тріскається, принаймні в нашому регіоні. Прекрасна соя. Ще денюк. І будемо збирати. Щоб катастрофа, то катастрофи тут в плані розтріскування взагалі ніякої. Проблеми в тому, що нерівномірні всходи. Як не крути, от аби посіяв і відразу пройшов дощ. Або принаймні на однакову, ну щоб була одинакова глибина посіву, було б супер. Ну а так, не догон. Хоча би навіть на один день зернина зійшла пізніше, і маємо те, що маємо. Допустимо, на наступний рік я буду пробувати сіяти велесовською СПМ-кою на 35. Також буду брати інші сорти. Скажімо так, буду шукати свій ідеал. Дана соя ультра попередні 2 роки давала 30, це в 2022-му, 30, в 2023-му 35. Була вона майже десь 1.5 метра висотою, адже опадів хватало і вона перла тишу. А в даному випадку вона почала цвісти, ще холодно було. Я думав, взагалі чуда ніякого не буде. І немаловажливо, у 2023 році соя сіялася не в квітні, а 16 травня. Можливо, також вона не попала під оті, отакі грандіозні температури і тому не тріскалась. Ну, є такі речі, що від нас нічого, друзі, не залежить. На що ми не можемо повпливати? Склались так погодні умови, все. Такий результат. Рішення треба було приймати швидко, тому що якщо зволікати, то можна втратити врожай. Так що, привіт вам, Олександре Великий. Не засуджуйте мене строго. Досвіду в мене аж великого нема. Я висловлюю свою думку. До речі, я залишав коментар із ссилкою на цей тік-ток цієї дівчини. Там і соя така непогана, гарна соя. Ну вона взагалі не така на вигляд, як у вас. Всім добра та миру, друзі. З вас лайкос, з мене відос. Всім пока.